З початку року на дорогах Хмельниччини загинуло близько 50 осіб, та ще близько 400 отримали травми різного ступеня важкості. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод є керування автомобілем у нетверезому стані, перевищення швидкості та елементарне незнання правил дорожнього руху. Попри останній фактор, ДАІ вкотре вводить нові правила, цього разу щодо пересування транспорту з ближнім світлом, які офіційно вступлять у дію вже жовтня поточного року. Ви ж бачите зараз, які, скажімо, несприятливі погодні умови, да? Що більше буде сприйматися учасниками дорожнього руху? Автомобіль, який рухається з світлом, чи автомобіль, який рухається без світла? Звичайно, зі світлом. На кількість аварій впливає і дорожне покриття, яке у нашій області, м'яко кажучи, не ідеальне. Крім того, значна частина аварій виникає внаслідок несправності транспортного засобу. Відтак, даїшники наголошують на обов'язковому техогляді, насамперед вантажних автомобілів. До того ж, необхідно провести заміну водійського посвідчення, виданого ще за часів Радянського Союзу. Адже за часи незалежності правила дорожнього руху зазнали значних змін та оновлень. І хоча офіційний вказівок на рахунок посвідчень згори ще не надходило, закон вступить у дію швидше за все січня наступного року. На даний момент, значить, діє попередній нормативний документ про те, що з 1 січня, значить, 2014 року буде обов'язковим заміна наших посвідчень водія. Зміни відбудуться і при купівлі автомобіля. Відтепер, щоб зареєструвати його у відповідній службі, необхідно сплатити екологічний податок. Якщо транспортні засоби вже ввезені або виготовлені з 1 вересня, власники звертаються в МРЕВ, їм потрібно мати цю довідку. Проте критична ситуація залишається не лише на автошляхах, а й у самій автоінспекції. Якщо з транспортними засобами ситуація більш-менш задовільна, то з кадрами вона є катастрофічною. Років 5, по-моєму, чи 6, кількість, скажімо, працівників було понад 1000, да? Працівників ДАІ. На сьогоднішній день ми маємо 350. То, да, відповідно, кількість транспорту зросла, да? То я, ну, звісно, звичайно, що не вистачає. Разом з тим, ситуація на автошляхах могла бути краще, якби українські водії думали в першу чергу про власну безпеку, а не просто вбачали у порушенні правил загрозу штрафу від інспектора. Крім цього, в нашій країні більшість навіть це не зупиняє, тому що в будь-якій ситуації можна уникнути відповідальності. Цього не приховують і самі працівники ДАІ.